пекло для алергетиків. На вигляд приваблива рослина амброзія насправді несе для людей велику небезпеку. Мукачівці скаржаться, з початком літнього сезону через симптоми, які провокує саме ця отруйна рослина, життя стало просто нестерпним. Варто тільки пилку амброзії потрапити на шкірні покриви, слизові оболонки або безпосередньо в організм людини, миттєво починають проявлятися такі реакції: закладеність носа, сильний нежить, почервоніння оболонок очей, що супроводжується сверблячкою, безперервні напади чхання, першіння та біль у горлі, висипання на тілі, напади задухи, інколи навіть підвищується температура тіла. У мене це перший рік, виявляється, вона може набуватися по неясним яким причинам, через зниження імунітету, яке вияснилося пізніше. Я почав пробувати ліки, які спочатку призначені для того, щоб трішечки покращити свій стан, тобто зменшити сльозоточивість і трішечки зменшити насморк. Ось. Але це не дуже допомагало. У мами дуже погане дихання, вона задихається, коли виходить на вулицю. Сестра взагалі алергік, у неї дуже сильна алергія на це. Тому це дуже проблема для нашої сім'ї. Кількість закарпатців, які страждають від алергії на амброзію, щорічно збільшується. Люди кажуть, це й не дивно. Отруйна рослина безперешкодно квітне не тільки навколо річки Латориця, а навіть біля під'їздів багатоповерхівок та дитячих майданчиків. Є цілі поля там, де я недалеко живу, в амброзії, і ніхто нічого не робить, і поля закинуті, і я не знаю, який вихід з цього. Знаю, що дуже важко, сльози, як насморк, і погане самопочуття, голова болить. Цвіте, звісно, що цвіте, її дуже багато цвіте в наших околицях. Знаю, що дуже велика, дуже сильна алергія, навіть якщо корова попасе, то навіть молоко алергічне для дитини. І дуже на очі впливає, людина може навіть втратити зір. Варто додати, часто люди сприймають вищезгадані симптоми за застуду та починають лікуватися самостійно. Алергологи кажуть, робити це категорично заборонено і додають, несвоєчасне звернення до лікаря може стати наслідком астми.